Ігор Хома – тернопільський котигорошко. Він без проблем може підняти шматок дерева вагою понад півсотні кілограмів. Допомагає у цьому спортивне минуле стронгмена. Старі пеньки він викорчовує не просто так. Із них він виготовляє столи. Я дивлюся на просту заготовку з гнилю, необроблену, і бачу вже результат, який це буде крутий столик. Так він дає друге життя звичайним панькам дерев, називаючи себе стоматологом лісу. Викопую, вириваю, всі коріння старі, бачите, нема ні одного свіжого дерева, я не нарушаю закон, я наоборот допомагаю нашій природі і екології. Ігор розповідає, для своїх робіт обирає паньки переважно дуба чи дикої черешні. Вони, каже, найміцніші, хоч би простояли в землі роки. Корені спочатку висушує, обрізає трухляві частини, відполіровує, злегка коригує форму та лакує. Весь процес займає близько місяця. Я не спішу, я вложую всю душу, душу, серце і любов. А почалося все з того, що схожі роботи побачив на одному із фінських сайтів. До того, щоб самому спробувати зробити схоже, спонукав друг. Він захотів, я йому показав в інтернеті цього столика, а він сказав, зроби мені такого самого, якщо зробиш, я тобі його куплю. Він пожартував, а я взяв та й зробив. А захопився чоловік виготовленням столиків під час карантину, коли очікував на документи, щоб емігрувати із сім'єю за кордон. Але з хобі вже переросло це в мою повсякденну працю. Бо тому, що за кордоном мені подзвонили, що можна їхати вже, а я не хочу. Я не хочу ні добре в Україні. Всього виготовив 40 столиків. До кожного додає власну родзинку. Насправді це дупло можна не просто камінчиками прикрасити, а будь-що, сюди підійде будь-що, люба статуетка, іграшка дитяча, що душа забажає. Він і справді наче добрий герой із казки. Адже крім свого захоплення має ще одну справу для душі – допомагає дитячим будинкам. Майстер каже, його справді часто називають котигорошком і жартує, щоб відповідати образу, скоро матиме свою булаву. Собі таку булаву я зроблю обов'язково, щоб всіх поганих людей виганяти з Тернопільської області.